Багатотисячні протести у Чехії. Люди обурилися через призначення нового міністра юстиції. Чим саме незадоволені, розкаже Олена Абрамович. Досить! Вимагаємо незалежного правосуддя. З такими гаслами вийшли чехи на головну площу Праги та інших міст. Нещодавно вони протестували з вимогою чесного розслідування антикорупційного скандалу, у якому опинився прем'єр країни Андрей Бабіш. Тепер, кажуть, надії на правосуддя не лишилося. Бабіш призначив нового, зручного для себе міністра юстиції. Правоохоронці висунули звинувачення прем'єрові Бабішу 17 квітня, а наступного дня він змінив міністра юстиції Наледі, яка 2 роки повторювала, що такі обвинувачення – це лише політична інтрига. Політичним переслідуванням справу проти себе називає і прем'єр. Мова про 2008 рік, коли родина Бабіша викупила старовинний маєток і переобладнала його на дорогий конференц-центр «Гніздо Лалеки». Частину витрат на реконструкцію склав грант для малого бізнесу від Євросоюзу. Торік у січні Європейське антикорупційне агентство ОЛАФ назвало це шахрайством і закликало Чехію розслідувати справу. Розслідування встановило, що представники отримувача дотацій у момент подання заявки на підтримку свого проєкту та підписання угоди про надання фінансування 2008 року подали недостовірні дані і приховали важливу інформацію. Відтоді чехи періодично протестують з вимогою притягнення прем'єра до відповідальності. Тепер, після кадрових змін, вони побоюються, що боротьбі з корупцією серед високопосадовців настане кінець. Я вже мовчу про той факт, що він був комуністом і працював у КДБ. Парадоксально, що він став прем'єром. Це неприпустимо. Ми вимагаємо відставки уряду та прем'єр-міністра. Але зараз головне – захистити свободу та незалежність правосуддя. На демонстрації чехи виходять щопонеділка. І кількість протестувальників лише зростає. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».